Тернополянка Надія страждає від серцево-судинного захворювання. Користується програмою «Доступні ліки», бо часто мусить купувати дорогі препарати. Каже, завдяки програмі на лікування йде втричі менше коштів. Однак, зазначає, потрібних її ліків в аптеці часто немає, тож мусить або замовляти і чекати, або купувати замінники. Не завжди є. Беропомілу немає, відправляють в іншу аптеку, але сьогодні є. Сьогодні дали. Но для розрідження в крові не було сьогодні. І сказали, що тільки наші є препарати, імпортних немає. У Тернопільській обласній аптеці програма працює вже рік. За доступними ліками людей звертається багато, розповідає завідувач аптеки Ольга Жируха. За місяць вони обслуговують хворих приблизно на 100 тисяч гривень. Якщо сьогодні немає, то на завтра, завтра-післязавтра, якщо є на ринку, то можна дозамовити. Якщо немає, то потрібно почекати деякий час, коли вже буде завезений на ринок, тобто на дистриб'юторі, а дистриб'ютори вже відповідно розгружають на аптеки, які обслуговують по програмі доступні ліки. Обслуговуємо велику кількість населення в зв'язку з тим, що ми обслуговуємо районну лікарню, а також обслуговуємо ТМКЗ. Тому можете, велика кількість населення через нашу аптеку іменно проходить. У 2018 році уряд збільшив перелік доступних препаратів майже вдвічі. Зараз він налічує 239 препаратів. З них 47 люди можуть отримувати безкоштовно, решту – з незначною доплатою. Директор Тернопільської поліклініки Микола Медвідь каже, що цього року кількість пацієнтів, які приходять за рецептами на доступні ліки, збільшилась. За його словами, гроші, які уряд виділив на рік, вже майже використали, тому він подав запит на додаткове фінансування. Значно збільшено фінансування цієї програми на 2018 рік, на наш заклад, на місто Тернопіль, для дорослих пацієнтів виділено 4,6 мільйона гривень. Треба сказати, що з початку року збільшується як і кількість пацієнтів, які звертаються до нас за рецептами, щоб їх отоварити в аптечній мережі, так і кількість рецептів, які виписують нашим пацієнтам. Ми з відповідним листом звернулися до відповідних органів, щоб нам збільшили фінансування за можливості. До програми цьогоріч долучились 258 аптечних закладів області. Загалом по Україні участь у ній беруть майже 7 тисяч аптек. Соломія Струс, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини.